День Святого Валентина відзначають сьогодні у різних країнах світу. 14 лютого Палац Дружень продовжив свою роботу, проводячи акцію «Кохання поза часом». На закоханих тут вперше за всі роки роботи закладу чекають до півночі. Світлана і Ігор вже півтора роки як разом. Кажуть, День Святого Валентина у якості дати реєстрації шлюбу випав випадково, коли місяць тому прийшли подавати заяву. Це приємно дуже. Большой плюс. Да, это как бы праздник День влюбленных, и теперь это и наш день. Поэтому мы очень рады этому, что так получилось. Будем надеяться, что поможет нам в будущем держать крепкость семьи. Все-таки это День влюбленных, праздник, который соединяет сердца. Поэтому надеемся, что брак будет крепким и долгим. А Олена и Сергей, навпаки, за 3 месяца пришли подавать заяву, чтобы расписаться саме 14 лютого. У моего будущего мужа в семье это традиция. У него старший брат 14 лет назад женился в этот день, средний брат 10 лет назад. И вот сегодня мы приняли решение расписаться тоже в этот день. 33 пари вирішили скріпити свої відносини узами гімнея у Палаці одружень. Є заявки і на реєстрацію шлюбу за 24 години. Цьогоріч вперше проводили Будеться нічна реєстрація шлюбів. Кілька пар захотіли зареєструвати відносини у незвичний час. Ми встановили нові локації, для фотозони встановили. Сьогодні проводиться вперше в Україні проводиться нічна реєстрація шлюбів. Після 8 до 24 години ми раді вітати всіх бажаючих подати заяву на державну реєстрацію шлюбу, а також декілька пар буде, які будуть реєструвати шлюб у нічний час. У День Святого Валентина у Палаці одружень утворилася черга з бажаючих подати заяви. Це ж хорошо, коли в день влюблених дві пари збираються подавати далі, як би вже для створення сім'ї. Це вийшло якось спонтанно, але зайдя в стіни цього здання, воно якось приобрело інші краски. А в Міністерстві юстиції кажуть, що якщо новація сподобається, то й наступного року реєструватимуть шлюби та прийматимуть заяви до півночі. На Харківщині продовжують закривати школи і дитячі садки на карантин через захворюваність на грип та ГРВІ. Рівень захворюваності за минулий тиждень виріс порівняно з позаминулим на 11%. Наразі епідеміологічний поріг із захворюваності на грип та ГРВІ у регіоні не перевищений. Тимчасово припинені заняття у 3 закладах Вовчанського району – гімназії номер 1 і школі номер 3 у Вовчанську та школі у Іванівці. Крім того, продовжений карантин у Білоколодезянському і Рубіжненському навчально-виховному комплексах і Вовчанській школі номер 6. Тимчасово припинені заняття і у Первомайській та Люботинській школах. Триває карантин і у Нововодолеському ліцеї. Генпрокуратура завершила розслідування справи про корупційну закупівлю бурових вишок для компанії «Чорноморнафтогаз». Організаторами схеми були екс-президент Віктор Янукович та екс-голова НБУ Сергій Арбузов, які незаконно отримали 95 мільйонів доларів від купівлі вишок. Генпрокурор Юрій Лисенко підтвердив, екс-міністр енергетики, голова опозиційного блоку Юрій Бойко не мав відношення до закупівлі вишок. Проте наразі ми не маємо прямих доказів його участі. Крім одного важливого елемента, коли він підписував зміну фінансового плану. На цей момент у нас немає прямих доказів того, що він був обізнаний в злочинній схемі. І головне, у нас немає показів про те, що він отримав кошти злочинним шляхом. Нардепи підтверджують, корупційна схема із закупівлі бурових установок носить назву «Вишки Януковича». Оточення Януковича намагались перекласти відповідальність на міністра енергетики Юрія Бойка, а також усунути його з посади. У своєму слідстві прокуратура підтвердила ті факти, які стали мені відомо як журналісту-розслідувачу, ще на початку 2012 року про те, що вишки Бойка насправді некоректна назва. Коректна назва – вишки Януковича. 2011 року компанія «Чорноморнафтогаз» закупила бурові платформи у закордонних компаній-посередників, заплативши за кожну при вартості у 220 мільйонів доларів майже вдвічі більше. Один із свідків дослівно каже, я можу засвідчити, що привласнення цих грошових коштів та їх подальша легалізація спланована і реалізована наступними особами. Колишнім президентом України Януковичем, колишнім головою Національного банку України Арбузовим. Нардеп Тетяна Чорновіл заявила, фірми-посередники, які продавали вишки, були тісно пов'язані з компанією, власником дачі Януковича в Криму. Мені тоді, як журналісту, ще на початку 2012 року вдалося дістати факти, що ці фірми, яка продала Україні вишку по завищеній ціні, ці фірми близько афільовані з
іншою фірмою, власником кримської дачі Януковича під Масандрою. Спочатку кралися кошти на вишках Бойка. Ці кошти потрапляли на офшорні компанії. Потім вони заводилися знову в Україну і купувалися облігації. Україна гасила ці облігації. У Януковича отримував на руки вже легальні кошти.